Доброго дня, це Маркер Подій, я називаюся Єрема Чуйко. І сьогодні будемо говорити на дуже, насправді, таку потрібну тему і дуже хороший у нас гість. Сьогодні Андрій Козінчук, військовий психолог групи інженерного забезпечення 67-ї окремої механізованої бригади. І саме про психологію, десь як загалом сприймати ті події, які зараз відбуваються, як полегшити собі це сприймання, десь в такому аспекті будемо сьогодні говорити. Пане Андрію, вітаю, добрий день. Бажаю здоров'я, дякую, що підіймаєте ці теми. Так, однозначно, я дуже радий, що ви знайшли час, щоб поспілкуватися з нами. Друзі, ви хороший фідбек дали під нашою попередньою розмовою з паном Андрієм. І прошу вас також десь долучатися до коментарів, до відгуків по темах, загалом по те, як ви зараз психологічно себе врівноважуєте, загалом як вам дається подолати десь певний такий той страх і загалом, як ви реагуєте на ці події, які зараз відбуваються. Пане Андрію, перейдемо до бесіди, до розмови, і, зокрема, знаємо, що зараз дуже непрості такі моменти, тому що щодня ворог атакує всі міста області України, зокрема, дуже дістається Києву. Ми сьогодні бачили такі картини, там відео, я думаю, ви також бачили, коли під звук сирени діти біжать просто в укриття, вибух в цей же ж момент. Загалом, от як ви порадите людям от себе десь тримати в такому психологічному спокої, психологічному тонусі, от, зокрема, у ці дні, які основні від вас такі поради? Скажіть, будь ласка. Так, дивіться, перше, будь ласка, ніколи не ігноруйте тривоги, не бійтеся тривог, полюбіть свою сирену. Бо вона каже, що зараз буде небезпека, що робить людина здорово, психічно, коли вона відчуває, що сирена. Вона йде в умовно безпечне місце, там, де безпечніше. Тобто укритті стіни, що завгодно. Будь ласка, не ігнорте. Навіть якщо ви там на роботі, зайняті, ігнорувати оці речі – це не здорово. Але до того, як є сирена, дуже важливо, аби ви знали хоча б в основних місцях. Основні місця візьмемо – це дім, де ви живете, робота або місце навчання. Тобто до того, як у нас якісь там обстріли, я сумніваюся, що нас тільки кияни дивляться, та, ну, візьмем там, не знаю, галичани. Коли ви знаєте, де місце, куди йти, як, і ви знаєте, що ваші діти знають, ваш рівень тривоги падає, і ви можете робити раціонально. Коли ви не знаєте, що робити, у нас включається паніка. Друге, коли ми не можемо на щось повпливати. Ну, не можемо ми силою думки повпливати на обстріли. Наприклад, ви живете в місті, де немає цих обстрілів, але вам неприємно. У вас лишається одне – турбуватися про себе. Тобто, якимось чином вам необхідно посилити себе. Тому що ви живете в такому інформаційному полі, яке не може сприятливо впливати на вашу психіку. Що це означає? Це означає, що тікати від цього поля, я не знаю, не шоу бізнесу там якось дивитися. Це просто ескапізм. Тому важливо, коли ви навіть живете в цьому інформаційному полі, ви маєте турбуватися про себе. Спати, їсти, відпочивати, забезпечувати себе. А також нам допоможуть щоденні ритуали. Це не щось суперскладне, це щось дуже просте. Застеляти ліжко, чистити зуби, хто віруючий, ходити в церкву або молитися. Вишивати, готувати їсти собі або близьким. Але це має бути ритуально. Чому? Тому що психіка усвідомлює, що ти робиш такі речі, які ти робиш в безпеці. І ти таким чином можеш зберігати функціональність. Але це має бути постійно, систематично, і не тоді, коли йде небезпека. Тобто, коли, наприклад, йде тривога, і ви сідаєте там вишивати, це не є нормально. Це означає, що ви просто подумки тікаєте. Ваша задача із умовно небезпечного місця перейти в умовно безпечне місце свідомо. І тоді все буде окей. Тому що всі наші ці обстріли показують, що там, де про безпеку думали люди, там вони більш-менш збереглися. Від випадковостей нічого не захистить. Хоча я не сильно вірю в ці випадковості, там, в карму, і не, не, не,
Але не закликаю вас це не вірити. Я закликаю, аби ви вчилися свідомо турбуватися про себе. Андрій, я хотів, щоб ви десь прокоментували ось таку ж таку тезу, що величезну роль відіграє те, з ким ось ти під час тривоги перебуваєш, або загалом величезну роль відіграє саме середовище, з яким ти навіть обговорюєш і війну, і загалом оці моменти, які от зараз відбуваються. Тобто, яка ваша думка щодо цієї тези? Дивіться, так, просто люди по-різному, уявіть собі місце, там укриття, і там абсолютно різні люди, які потрапили в однакову ситуацію. І ці різні люди реагують по-різному. Хтось мовчить, хтось включає паніку. Ми всі тут загинемо! Хтось навпаки підтримує. І от хтось вас може бісити. Від того, що ви будете агресувати на людей, ви не виходите з ситуації. Тобто, якщо ви бачите, що хтось панікує, агресує, у відповідь агресувати це не допомагає. Слово «заспокійтеся», «заткніться», «позакривайте свої писки» теж не допомагає. Як підтримати? Якщо ви бачите, що ви можете зберігати свій рівень менталочки нормально, підійдіть до цієї людини на безпечну відстань, сядьте поруч, запитайте, чи можна доторкнутися до цієї людини. Не робіть нічого насильницького. Бажано, візьміть цю людину за руку, передпліччя, плече і скажіть, що ви поруч. Я тут. Ми тут разом переживаємо. Давай подихаємо разом. Або бажано там плечем доторкнутися до плеча. Тобто не треба обіймати там чи щось таке. Хіба що людина сама вас просить, а ви не проти. От. Для того, аби ця людина своїми дзеркальними нейронами віддзеркалила, які ви умовно спокійні. От. Ну і бажано, звісно, попросити, аби людина глибоко подихала. От, і врівноважила себе. Не заспокоїлась, а саме врівноважила через оці тілесні практики. Запропонувати людині попити. І тоді ви побачите, як рівень тривоги там із 100% стає 70%. Ви не зможете заспокоїти цю людину на 100%. Це неможливо, тому що виділяється шалена кількість кортизолу, адреналіну. Ну, все тіло людині каже «тікай, біжи». Але зараз не варто, бо ви в безпечному місці. І ці люди абсолютно різні. Особливо це стосується людей. Ой, людей, дітей. Бо дитина може плакати, переживати. Ні в якому разі не обесцінюйте ситуацію. Там, не плач, не бійся, нічого страшного. Це, ну, ви просто кажете дитині, що її емоції не потрібні. Скажіть, що ви поруч. Що ви переживаєте і разом пройдете всі ці випробування. От, і буде круто. Перетворіть це на також ритуал. Тобто візьміть за руку, скажіть, що ти відчуваєш, там таке. Дитина має виразити оце своє, а не просто, ну, пережити так. І, звісно, після того, як все закінчилось, тривога там закінчилась чи щось таке, ви можете спокійно сказати, як ти зараз, як тобі, давай відновимося і там прогулятися по свіжому повітрю чи щось таке. Ну і звісно, коли ви не можете це пережити, тобто, наприклад, ви заклякли, заклякли і все, і це небезпечно, тоді варто сходити все-таки до терапевта, до психотерапевта або до психіатра і розказати, що ви входите в ступор. От, і зі ступора треба поступово виходити. Пан Андрій, дуже круті від вас меседжі. Нагадаю, ми продовжуємо наше спілкування з Андрієм Козінчуком, військовим психологом. І в першій частині ми говорили, зокрема, про психологію, як себе врівноважити. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам загалом бесіда. І те, що ви хочете також почути ще на нашому YouTube-каналі, це для нас максимально важливо. Пан Андрій, я далі би хотів ще з вами трошки поговорити на одну із тем мобілізаційних. Так, я знаю, що не дуже хочеться про це говорити, але це справді мега-мега важливо і теж людям, щоб пояснювати, доносити. І я зараз вам скажу одну з новин, яка вже є старою, але от мені дуже цікава ваша думка була почути. Тому що в Мін'юсті заявили, що цілком ймовірно будуть мобілізувати засуджених. Тобто ті, які сидять у в'язниці через корупційні скандали, і не лише корупційні скандали, вони можуть піти воювати. Яка ваша думка загалом щодо цього меседжу від Міністерства юстиції, і чи ви бачите, що це буде доцільно? Я можу поділитися своїм власним досвідом. В моєму підрозділі, де я приходжу службу в 6-й бригаді,
раді. І, зокрема, в Гізі, в моєму, є люди, які служать, і вони в нас були засуджені і сиділи в в'язниці. Я не можу сказати, що всі 100% в'язницю гарно воюють, але вони дуже корисні у нас. Тобто, я не, ну, у них було таке темне минуле, де вони порушували закон, але від, це взагалі не залежить від того, як вони зараз воюють. Вони попали в підрозділ, де є командири, де є задачі, підготовки. Та, вони трохи відрізняються, я не знаю, більш дерзкі, мабуть. От, але воюють вони знатно. Які є особливості цього? Не можуть приходити служби ті, хто порушили закон, такі, як, наприклад, зґвалтування, педофілія, тобто якісь такі вкрай морально шкідливі. Це раз. По-друге, ніколи не бажано робити окремі загони із засуджених. Тобто їх, то, що називається, треба розбавляти. Якщо у них є навики, вони приходили в військову службу, або у них є висока мотивація до цього, то ну, це, я не вважаю це проблемою. Я не можу сказати, що це давайте всіх випустимо, хай йдуть воювати. Ні, це дуже індивідуально. Деякі командири відмовляються брати таких бійців в свої лави. Тому я би хотів, щоб ми трохи ширше подивилися. Щоб ми не дивилися на людину як засудженого, а дивилися, чим він може бути корисний. Ну, якщо він в свій час був снайп-кулеметником, або він професійний водій, і він може це робити тут, то це непогано. Ну, мій досвід, він позитивний. Бо ті засуджені, за ким я служу, я просто, ну, я маю за честь з ними приходити службу. І, ну, ми іноді там піджартовуємо про їхнє минуле. От, ну, такі, я не знаю, жарти гомофобні трошки. Але загалом сприймається дуже здорово. Тому я би дуже хотів, аби класний фільтр, кого не можна випускати ні в якому разі. Тому, на жаль, я не можу відповісти, як ви питаєте, там, добре це чи погано? Я змушений відповідати, що це добре при умові, що ці люди мають мотивацію і, звісно, навички якісь. То це круто. І в ніякому разі не можна. Те, що ми почули від вас, в принципі, і зрозуміло, те, що до цього питання дуже обережно треба ставитися, і там не можна так категорично сказати, що так або ні. Тобто там реально треба обговорити і реально підійти до того складніше. Пан Андрій, ще на завершення хотів би з вами обговорити одну із тем, яку ми вже насправді неодноразово піднімали, але все ж таки, я знаю багатьох, чимало людей, я думаю, що це і багатьох стосується, от певного такого психологічного балансу, тобто чоловіки, які перебувають от в тилу, а інші чоловіки, які воюють, тобто яких на них, по суті, все тримається, так, що зараз є. От як тримати себе десь в психологічному такому балансі, тому що часто заганяєш навіть себе в такий момент, що от вони там, ти тут, і ти некорисний, що можна ще раз нагадати, тобто як от насправді бути корисним також і бути дотичним до війни, і тоді той меседж навіть, що воювати має кожен, він десь полегше так буде сприйматися. Перше, я би хотів нагадати, що не можна робити. Якщо ти лишаєшся в тилу і ти себе заганяєш, ну, страждаєш спеціально від там у сні, у гірш таке, і від того гірше в тилу, ти не робиш цим краще для фронту. Друге, як би це не було пафосно, але участь у війні зараз беруть всі, хтось активно, хтось пасивно. Тому бути безкорисним, ну, зараз дуже важко. Хочете більше користі, більше заробляйте грошей, більше трудіться, більше готуйтеся. Тому що ми закінчуємося поволу і, ну, є варіант, що буде якась обширна мобілізація. І готуватися до цього, ну, разу. Дивіться, якщо ви будете готувати себе фізично, або пройдете курси там так не до якогось, це ж знадобиться завжди. От уявіть, що ви там, не знаю, просто ходите в день там 12 тисяч кроків. Це ж не помішає вам і в цивільному житті. Вам треба відповісти на питання, що я роблю. Це не риторичне запитання. Чи задоволений те, що я роблю? Як відповідь, а ви, у вас немає навиків, ну, щоб робити щось корисне. Зараз класна, якраз дуже така слушний час для навчання.
Сходіть повчіться чомусь. Стрільбі, не знаю, може англійської мови. Ми не виграємо силою або кількістю людей. Навіть якщо ми всі мобілізуємося, наш дурнуватий сусід – це 140 мільйонів. Ніяк не 30. Тому ми перемогти можемо тільки мозгами, тільки мізками, розумом і, звісно, мотивацією. Тому, якщо ви відчуваєте якусь провину, чи що ви недостатньо робите, вам треба підвищити свій відсоток ефективності. Я вам на цифрах це поясню. Я, наприклад, прихильник того, щоб донатити не конкретну суму, а 10% свого прибутку. От уявіть, що у вас прибуток 25 тисяч гривень в місяць. Значить, вам треба донатити 2,5 тисячі гривень в місяць. А це дуже мало. І це не означає, що ви донатите 3,5. Означає, що вам треба 35 тисяч, аби донатити 3,5 тисячі. А для цього треба трошки більше вміти працювати, вчитися, ось таке. А для цього вам точно не можна взяти і запустити себе, там, відмовитися від якихось там мінімальних розваг, ну там слухати музику, дивитися кіно або ходити в театр. Вам необхідно бути трошки більш дисциплінованішим щодо свого часу, щодо того, аби бути більш ефективним. Тому вина тоді, коли ви не знаєте свій відсоток ефективності. Порахуйте його. Наскільки ви ефективні для себе, для сім'ї і вже потім для країни. І підвищіть цей відсоток на один. Тобто вам не треба всього себе віддавати. Просто станьте чуть-чуть більш ефективні. Через деякий час, після того, як ви стали більш ефективні, вам цього буде недостатньо. І ви захочете ще, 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 ще. Я бачив одного снайпера, який має колосальну цифру знищення противника. І я його кажу: вау, ніфіга собі, як багато. Він каже: мені недостатньо. Навіть таким людям недостатньо. Це нормальний закон еволюції. Тому продовжуйте жити, продовжуйте готуватися, але не забувайте, що свій ресурс завжди треба підтримувати. Це основне золоте правило. Які ж круті ваші, насправді, меседжі, поради, точно до них можна дослухатися. Я вам скажу відверто, що вони заспокоюють багатьох людей і дають розуміння, як саме зараз себе поводити. Андрій Козінчук, військовий психолог групи інженерного забезпечення 67-ї окремої механізованої бригади, був нашим сьогоднішнім гостем. Пане Андрію, дякую вам, що знайшли час на розмову і знайшли час те, щоб порадити такі дуже важливі меседжі для людей. Друзі, обов'язково реагуйте на наші бесіди в Ютубі. Ми все читаємо, все для нас важливо. Це був маркер подій. Я називаюся Яремо Чуйко. Всіляких вам гараздів. Будьте здорові, до побачення.